На Донбасі противник задіяв важку артилерію. Поблизу Водяного вдарили снарядами 122-го калібру. Загалом за сьогодні 11 обстрілів, здебільшого із гранатометів, кулеметів та бронетехніки. Докладніше про ситуацію розкаже Руслан Сміщук. Це передові позиції на Світлодарській дузі поблизу непідконтрольного Дебальцевого. Вдень тут порівняно тихо. Небезпечно стає після заходу сонця. Все починається десь з 20-ї години. Іде обстріл з кулемета, потім з АГС пропрацюють, СПГ, ВОГ-25 летить, ну і снайпера працюють, також ДРГ, ну, тобто цілий набор. Супротивник, тут розповідають бійці, надто підступний. Часто вдається до відтяжних атак, щоб потім зненацька завдати потужний вогневий удар. Розказують, що там лохи, шахтери. Ні, там нормальні хлопці, вони знають тактику дій, вони чітко працюють. Стріляють вони інколи взагалі, Бог знає куди. Інколи стріляють, це такий як обманний маневр для того, щоб витягнути нас на вогонь. От. Ми намагаємося на це не вестися. Крім того, періодично бойовики влаштовують провокації для камери, розповідають нацгвардійці. То зав'яжуть бій, коли в них на позиціях пропагандисти, то влаштують підпал. На одних з їхніх позицій просто спалахнув дім серед ночі. От, значить, там пару вистрілів патронів, вони дали невелику чергу, те все засняли дуже красиво на камеру, потім записали якусь аудіозапись про те, що там горіла якась жіночка, вона була сліпа, її спасав якийсь там, да, там така плачевна історія. Значить, він там сусід якийсь, ну які сусіди, якщо це сіра зона. Ну а поки є вільна хвилина, нацгвардійці посилюють оборону та готуються до холодів. Оборону тут тримати доведеться ще довго. Характер у них є, але ми теж з характером показуємо свої зуби. Назад відступати у нас хлопці не будуть, зразу кажу. Хлопці настроєні тільки на перемогу, земля наша. З Донеччини Руслан Сміщук, Богдан Савруцький та Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер».